А у мережі з'явилося відео, на якому дівчину під час шторму в Одесі знесло в море. Згодом стало відомо, що це 20-річна поліцейська з Рівного. Все сталося учора ввечері в Одеській Аркадії. За даними поліції, дівчина була на відпочинку. Під час того, як робила фото, сильна хвиля збила її з ніг, а уже наступна змила в море. На місце одразу ж викликали рятувальників, однак поліцейську досі не можуть знайти. У ДСНС кажуть, що залучили водолазів.